Так жителі нашого міста долучилися до всеукраїнської акції одночасного співу, що об'єднала цього року 30 міст України та 5 країн світу – Великобританію, Австрію, Нідерланди, Польщу і Німеччину. Це всеукраїнський спів, акція всеукраїнська, яка була започаткована ще в 2017 році. В 2019 році Харків запропонував нам, ми погодились. І таким чином 30 міст України і 5 країн світу беруть участь у всеукраїнському співі. О 14:30 ми співаємо нашу улюблену колядку «Нова радість стала». Ну, вона одна з найстаріших пісень. Так обрали організатори з Харків. Я не можу сказати, але дійсно ця «Нова радість стала» – це одна з найстаріших колядок. Ми хочемо подарувати всім миколаївцям позитиву, радості, привітати різдвяними святами, щоб у нас все було добре. Долучились до акції понад 60 миколаївців. Серед них – випадкові перехожі, люди з громадських організацій та місцеві творчі колективи. Серед тих, хто заспівав колядку – Наталя Солов'єнко. Я взагалі слухачка освітнього центру університету третього віку при університеті Сухомлинському. От, ми навчаємося в коледжі культури, і сьогодні нас запросили сюди на цю акцію. Ми посещаємо вокальну студію, так сказати, факультет вокальний, і запросили на цю акцію, всеукраїнську акцію, заспівати пісню «Нова радість стала». Ми займалися, мабуть, два тижні ми займалися перед Новим роком і після Нового року ми займалися. Серед тих, хто співав колядку, і 16-річна Анастасія Кобзова, студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв, прийшла зі своїми одногрупниками. Ну, колядка сама за змістом гарна. Ми довго готувались до цього, хотіли закликнути всіх людей співати разом з нами. 16-річний Давид Майбурт також співав сьогодні. Я просто йшов гуляти з друзями, і по дорозі зустрілися дівчата, які мені дали листівки, куди йти. Вони мене позвали, і я не думав відмовлятися, тому що це мені цікаво. Як учаснику мені дуже сподобалося, тому що брати участь у всіх таких акціях мені дуже цікаво. Я дуже це все полюбляю робити. Я завжди так роблю. Молодці, ми це зробили! Взяли участь у всеукраїнській акції співу колядки «Нова радість стала». Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.